А вони ж влаштували ярмарок для безпритульних тварин. Такий захід організували у дитсадку Купава волонтери Сумського товариства захисту тварин спільно з батьками вихованців. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти. Батьки вихованців дитсадка приготували випічку та поробки. Гроші від продажу передадуть Сумському товариству захисту тварин. Я приймаю участь, може, трохи, ну, не дуже активно, але в всяких акціях, що стосується бездомних тварин, я стараюсь допомагати нашому місту. Самі пекли з дружиною вчора до пізньої, можна сказати, навіть ночі. Дуже любимо тварин, хочемо їм допомагати. Тому що безпритульні тварини, вони не захищені, можна так сказати. Ті, що домашні тварини, вони живуть у сім'ях, їх люблять, а безпритульним тваринам потрібно допомагати. Я обратилась в этот садик с тем, чтобы провести акцию помощи животным. Например, собрать какие-то теплые вещи, кастрюли, там, может, крупу. Вот. Но мы не ожидали, что это мероприятие превратится в что-то огромное, такое грандиозное. Собранные деньги, естественно, мы планируем потратить как минимум на закупку крупы. У нас крупа израсходуется очень быстро. В холодные времена года у нас идет один мешок крупы на один день. А это 300-400 гривен, поэтому деньги пойдут на питание. И если, естественно, что-то останется, все пойдет на лечение, стерилизацию бездомным животным. Сьогоднішній ярмарок – це підсумок акції «Не будь байдужим, коли чотирилапі у біді». Впродовж місяця у дитсадку Купава проводили різні акції, тематичні заняття та виставки, покликані допомогти бездомним тваринам. Розповіді про маленьких тваринок. Це і будували ми будинки, маленькі дітлахи, і годували їх, і ліпили, і малювали. У нас спільна була такий конкурс селфі з домашнім улюбленцем. Зокрема, дітям розповідали про правила поводження з чотирилапами. Можна годувати, можна треба доглядати, можна за ними убирати. Ні наступати, ні кричати. Годувати. Давати їм косточки, давати їм сосиски, не можна тварин обижати. Якщо обидиш тварину, вона укусить. На виставку привезли і підопічних із Центру перетримки тварин, щоб познайомити з ними дітей і пошукати господарів. Зокрема, домашнім став цей пес Тоша. Анна Книш, Олександр Новожон, на часі новини. Наразі вже відомо, скільки зібрали – 3,5 тисячі гривень.